зараз іще по ходу будуть долучатися до нас. Все, доброго ранку, на годиннику 8:46. Я рада вітати вас. Сьогодні у нас з вами останній урок в цьому семестрі, так, в 2022 році, тому що вже зустрінемося ми з вами у новому 2023 році, який принесе нам дуже-дуже багато прекрасних подій, моментів. Я в цьому впевнена. Ми його чекаємо з нетерпінням. Я впевнена, що все у нас буде дуже-дуже добре. Тому сьогодні у нас такі будуть незначні. Я говорила, що сьогодні у нас обов'язково, але буде диктант, але хочеться почати наш урок. Ви знаєте, що в нас з вами починається що? Диктант. Здрасте. Ну що? Канікули. Правильно, в нас починаються з вами канікули. І я впевнена, що кожен з вас цій події радий, так чи ні? Так. Так. Майже два тижні ви не будете виходити в Zoom, правильно, що ви трішечки ваші оченята, ви відпочинете від цього навантаження шаленого, від цих, а скільки будуть ці канікули? Від цих уроків трішечки відпочинете, так? Але ви знаєте, що канікули, звичайно, ми їм дуже-дуже радіємо, ми хочемо, щоб вони були, так? Але, звичайно, от що хочеться сказати, звичайно, ми завжди перед канікулами з вами повторюємо самі необхідні правила. Правильно, давайте зараз скажемо ура, канікули, тому що ми... Ура, канікули! Так, ми їх чекали з нетерпінням, так? Ми довго їх чекали. А закінчуються канікули в 10? Будь ласка, наші канікули розпочинаються. Ну, я поставила 24-го, тому що сьогодні останній день навчання, завтра вже, можна сказати, від завтра вже у вас починаються канікули. З 24 грудня по 10 січня, тобто ми зустрінемося 10 січня, але вже 2023 року. І те, що я вам говорила, що обов'язково канікули для нас повинні бути якими, діти? Безпечними. Безпечними. Не просто відпочивати, але знати правила поведінки. Ми з вами кожного разу повторюємо ці правила. Я знаю, що ви їх знаєте, але, знаєте, є така приказка, повторіння? Мать учення, правильно. Тому краще ми будемо з вами повторювати, тому краще ми будемо з вами пригадувати щось, так? Ми будемо з вами декілька разів, нехай і 10 разів, нехай і 20 разів, але кожного разу перед канікулами, нехай ми будемо повторювати ці правила, але ми будемо просто з вами знати ці правила і їх дотримуватися. Тому, мої хороші, зараз я пропоную вашій увазі невеличке таке відео. Відео, в якому ми з вами трішечки повторимо. Можна, будь ласка, вимкнути звук, хто розмовляє на фоні? Дякую. Тому я пропоную зараз вам трішечки поринути в наші спогади, повторити, пригадати і закріпити. Тому що ці правила ми повторюємо не для того, щоб аби галочку поставити, а для того, щоб зберегти своє життя, забезпечити своє життя, щоб наше життя було у безпеці, щоб ми знали всі правила, щоб ми їх дотримувалися і пам'ятали. Будь ласка. Привіт, мій юний друже. Я чув, що у тебе незабаром зимові канікули. Знаю, що ти дуже чекав на них, щоб відпочити від важкої праці під час навчання у школі. Адже ти добре вчився, правда? Але для того, щоб канікули були веселими і корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Давай нагадаємо собі ці прості, але важливі правила. І друзям своїм передай. Їх дотримання допоможе тобі зберегти своє життя та здоров'я. Підписуйся на наш канал «Захопливе навчання», а ми починаємо!
Правила поведінки на водоймах, вкритих кригою. Отже, ви знаєте, що головна ознака зимових канікул – це що, діти? Це те, що починається морозить. Так, я розумію, що ми з вами ще маленькі, що без дозволу батьків ми не підемо на водні об'єкти, на водойми, але ми обов'язково всіх попереджуємо і просимо, і застерігаємо, що ніколи, ви пам'ятаєте, не потрібно ходити без дозволу, навіть із батьками, тому що ми знаємо, що крига в нас нестабільна, тому що сьогодні тепло, завтра холодно, і вона не встигає промерзати повноцінно, досконало. Навіть якщо ви поїдете до своїх дідусів, бабусь, у кого є річечка чи ставочок, ніколи не можна самостійно бути на поверхні, на поверхні, яка вкрита кригою, без дозволу та нагляду батьків. Не можна з'їжджати на лижах із крутого берега на Крим. У разі різкого навантаження він може провалитися. Категорично забороняється дітям грати на тонкій кризі. Небезпечно бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку або палицю. А скажіть, будь ласка, а навіщо ці знаряддя праці потрібно, ой, знаряддя взагалі, ну, потрібно, щоб вони були поряд з тобою? Як ви гадаєте? Якщо лід провалиться. Якщо лід провалиться. Правильно, для того, щоб ми могли дуже швидко зорієнтуватися і, наприклад, надати допомогу своїм, ну, там, ну, знайомим, друзям, які там є. Добре, молодці. Хоч місця вкриті товстим шаром снігу, під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела, де швидка течія або струмок впадає в річку. Переходь річку тільки у встановлених місцях. Товщина льоду має бути не менше за 15-20 см. Катайся на ковзанах лише в перевірених та обладнаних для цього місцях. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайся на берег. Не біжи ні в якому разі. Відходь повільно, не відриваючи ніг від льоду. Обережно, бурульки. Ось іще головна ознака нашої зими. А хто пам'ятає, що таке бурульки? Бурульки – це сосульки. Це сосульки, це кишені, що масивчики, які звисають з наших дахів. Так, коли тепленько так на вулиці буває, коли починає танути сніг і різко морозить, так, то оця водичка, яка стікає, вона перетворюється на ось такі бурульки. Що ж нам потрібно про них знати? І ще можна появитися на кришах домах. Особливо старих будинків із похилим дахом та великих деревах. Будь особливо уважним, проходячи біля будинків або високих дерев. Спершу впевнись у відсутності загрози падіння льодових наростів. Якщо це можливо, тримайся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходь за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Правила поведінки під час ожеледиці. Що таке ожеледиця? Хто нагадає мені? Це воронка. Це коли морозить, правильно, коли пішов дощик, так, коли, наприклад, і одразу замерзло все навкруги, так, то це у нас ожеледиться. Ну, давайте будемо дивитися, які ми повинні пам'ятати правила. Ноги злегка розслаб у колінах. Ступай на всю підошву. Руки мають бути вільні. Пам'ятай, що поспіх збільшує небезпеку під час ожеледиці. Тому виходь із будинку заздалегідь. У разі порушення рівноваги швидко присядь. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах.
Падає із мінімальною шкодою для свого здоров'я. Відразу присядь, щоб знизити висоту. У момент падіння зберись на пруж м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотися. Удар, спрямований на тебе, зменшиться. Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й важких травм, особливо переломів. Обходь люки. Обов'язково. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування. Ідучи тротуаром, не проходь близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно, адже є ризик підковзнутися і впасти під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятай, що через ожеледицю значно збільшується відстань гальмівного шляху. Якщо ти впадеш і через деякий час відчуєш біль у голові і суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря. Важливо, під час повітряної тривоги покинь людні місця, прямуй в укриття, щоб не наражати себе на небезпеку. Не виходь на вулицю в період комендантської години. І на кінець, не забувай щодня читати. Будь добрим, чемним, вихованим, допомагай рідним. Здоров'я всім і щасливого відпочинку. Бувай, щоб краще запам'ятати усі правила, а також спланувати свої зимові канікули, ти можеш виготовити буклет-листівку за посиланням під цим відео. Так, ну я думаю, буклет-листівку ми вже в цьому році ви можете кожен для себе виконати, так, тому що це дуже така цікава, так, цікава інформація, де ви можете написати правила поведінки, яких ви дотримуєтесь, але насправді оцих всіх правил потрібно, дітки, дотримуватися, не просто тому, що от нам цього хочеться, і ми вам завжди про це говоримо і завжди вам це кажемо, а тому, що ми в першу чергу хочемо, щоб ваші зимові канікули були, звичайно, безпечними, щоб ви були всі у безпеці. І не тільки під час ожеледиці, не тільки під час снігопаду не потрібно перебігати, переходити вулиці, так, у невідведених місцях. Але ви знаєте правила поведінки. Ми неодноразово з вами говорили, що обов'язково переходити місця тільки у відповідно відзначених місцях, там, де є світлофори або пішохідні переходи. Ніколи не перебігати. Ви знаєте, що на сьогоднішній день у нас уже о 5 годині вечора вже темно, і наші вулиці на сьогодні вже не такі оснащені, як були раніше. Тому обов'язково потрібно одягати якийсь світовідбиваючий, якісь елементи, щоб вас, водії, вас бачили, якщо ви переходите обов'язкову дорогу. Без дозволу батьків не виходити, не бути десь в місцях, там, де не знають ваші батьки. Якщо ви йдете на вулицю, вас батьки вже відпускають гуляти, то обов'язково в ті місця, де безпечно, в ті місця, тобто щоб вони вас могли бачити через вікно. А якщо вам хочеться кудись піти у сусідній двір, там, до подружки чи до друга, то обов'язково перш ніж іти, ви запитайте у своїх батьків. Завжди своїх батьків ставте у відомість, де і куди і коли ви пішли. Пам'ятаємо також правило, що якщо ви вже такі доросленькі в мене дітки, що ви можете залишатися самостійно вдома, правильно? І ви знаєте, що коли ви залишаєтеся вдома, в першу чергу, я впевнена, і батьки вам говорять, не відчиняти нікому двері. Якщо це я, то я скажу, там, то я, мама може сказати, що я зателефоную. Якщо ви знаєте, що там мама прийде через 2 години, через годину, а до вас хтось дзвонить або стукає, то краще тихенько зайти в кімнату десь якусь, подзвонити, мама, це ти прийшла?
впевнитися, але ніколи нікому не відчиняти двері, ніколи ні в кого нічого не брати постороннього, якщо ви цю людину не знаєте, не брати ніякі предмети, якщо навіть вам і цікаво, що це, але нічого ніколи не підіймати, тому що на сьогоднішній день це все дуже небезпечно, і це все може зашкодити нашому здоров'ю. Яна Сергіївна, і що мама говорить, я сама відкрию, у мене є ключі. Правильно, а якщо батьки прийшли, тато, мама прийшли додому, то вони самі відчинять, тому що в них є ключі. А якщо бабуся чи дідусь, там, чи тьотя, чи дядя, то, вибачте, мама вас обов'язково повинна попередити про це. Тому я вас дуже прошу, коли ви знаходитеся на вулиці і бачите якийсь невідомий предмет, який лежить на вулиці, і він вам дуже цікавий, я впевнена, що дуже цікаво хочете подивитися, але не треба, не чіпайте, нехай він далі лежить, нехай це навіть буде якась гарна лялька чи машинка, чи я не знаю, щось іще, чи тукерка, чи взагалі. Ніколи на сьогоднішній день ми бачимо, що в нас ситуація в країні нестабільна. Тому краще забезпечити своє життя, тримати його у безпеці і дотримуватися всіх правил поведінки, над якими ми з вами працюємо і які ми сьогодні з вами повторювали. Тому що мені хочеться, щоб ви відпочили, набралися сил, нехай навіть оці два тижні, я знаю, вони прилетять як один день, але я хочу, щоб до кожного з вас завітав Дідусь Мороз, приніс вам ті подарунки, які ви замовляли, але, звичайно, як останнє відео було, будьте слухняними, допомагайте своїм рідним, близьким, не засмучуйте їх, а тільки-тільки радуйте. І знайте, ми будемо радіти кожному вашому успіху, мої хороші. Так, на годиннику 9:03 ми трішечки з вами поговорили, тому давайте зараз з вами приготуємо, покладемо на... Що? Я вже листу на Дід Мороза мені написав. Сашунечка, ну в тебе ще є час написати, сьогодні тільки 23 грудня, тому є час написати. Так, будь ласка, я просила приготувати на урок двосторонній листочок. Сьогодні у нас, поки є час і поки є світло, дай Бог воно так і буде, ми зараз пишемо з вами диктант. Це речення, які ми записуємо під диктовочку. Це таке ми з вами і в першому класі робили, і в другому. І під диктовочку ми записували речення на уроках. Так, Яна Сергіївна, звичайно... який листочок? Каролін, я просила підготувати двосторонній листочок в косулінію. Ну який листочок? Це ще вчора просилася. Що? А можна бути клеточку? Яка клеточка? У вас українська мова, ви що, знущаєтеся? Ні, ну це взагалі уже, ну шановні. Цей листочок мав бути у вас готовий ще на вчора. Сьогодні ви тільки мали покласти його перед собою. Все. Клеточка, ще пустий листок альбомний візьміть і пишіть там. Так, отже, сьогодні у нас з вами диктант, який має назву «Зимова казка». Але давайте зараз спочатку налаштуємося з вами на роботу і трішечки відгадаємо таку загадку. Ніде не купиш, на вагах не зважиш, сам здобуваєш, у комору складаєш. Сніг? Ні. Думайте, ніде не купиш розум, або це у нас, дітки, наші знання. Ті знання, які ми здобуваємо з вами з першого класу. Їх ніде не купиш, на вагах їх не зважиш. Ми самі їх здобуваємо, так? І у комору, тобто у свою голівку, ми їх відкладаємо. Отже, сьогодні у нас з вами диктант. У нас є три головні етапи нашого диктанту. Спочатку ви слухаєте, коли я читатиму диктант, потім ми його пишемо, а коли ми його будемо писати, я буду говорити. По-перше, ви будете уважно слухати, я буду робити зупинки, ми порахуємо, скільки буде речень в нашому диктанті. А потім кожне речення я буду читати перед тим, як писати, я буду читати його повністю, тобто до крапки. І коли речення закінчиться, коли ми його запишемо, я буду говорити – перевіряємо. От коли я кажу перевіряємо, значить ставимо що?
в кінці крапку. І наступне речення ми починаємо писати з великої, великої буковки. Так, коли ми напишемо наш текст, ми його перевіряємо. Ви його перевіряєте, фотографуєте і надсилаєте мені. Зрозуміло? Але уважно спочатку слухаємо, бо коли я буду його читати, коли я його прочитаю, ми його обговоримо, і тільки тоді, я скажу, будемо писати. Зрозуміло це? Отже, зараз подивіться, будь ласка, наступний слайд. Ви в своїх зошитках, давайте почекайте хвилиночку. 23 грудня. Зараз я виправлю. В своїх листочках вгорі. На своїх листочках вгорі ви пишете 23 грудня, диктант, вибачте, диктант, зимова казка. Ось оці три рядочка пишете. Ось оці слова ви не пишете. Подивіться всі на екранчик, щоб зараз 150 разів не запитували. Ось оці слова переливаються, хвіртки, хурделицю, ви їх не записуєте. Ви пишете тільки 23 грудня. Новий рядочок – диктант, зимова казка. Все. Ні. Це. Будь ласка, не цікайте, ну підніміть ручку, ну я ж вас вчу, ну чому ви один одному заважаєте? Так, отже, ви вже зрозуміли, що назва нашого диктанту буде зимова, зимова казка. Отже, зараз ви мене всі уважно слухаєте. Я зараз читаю диктант. Ви уважно рахуєте, скільки буде в нас речень. Тому що після кожного речення я буду робити невеличку зупинку. Зрозуміло? Будь ласка, приготувалися до слухання? Так. Отже, так. Все, заспокоїлися, починаємо уважно слухати. Ніхто нічого вже не пише. Що, Злата? У тебе рука піднята просто. Так, все, уже всі налаштовуються, слухаємо уважно. Зимовий ранок сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються. Дахи будинків наче звати. Із димарів іде голубий дим. Падають на землю сніжинки. Сашко і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки. Бо за ніч снігу зима намила. Сашко кидає і кидає. Цілу хурделицю зняв за собою. Скажіть, будь ласка, скільки в нас буде тут речень? 9. Правильно, 9 речень. Зимовий ранок сонячний і прозорий. Перше речення. На снігу іскринки переливаються. Друге. Дахи будинків наче звати. Третє. Із димарів іде голубий дим. Четверте. Падають на землю сніжинки. П'яте. Сашко і Тетянка дерев'яними лопатами прокидують стежину до хвіртки. Шосте. Сьоме. Бо за ніч снігу зима намила. Восьме. Сашко кидає і кидає. Цілу хурделицю зняв за собою. 9. Тобто у нас в цьому тексті буде 9 речень. Запам'ятайте, кожне речення я читаю спочатку до крапки, а потім ми його пишемо. Подивіться, будь ласка, на екранчик, що це в нас з вами за слова? Переливаються, хвіртки, хурделицю. Ці слова ми зустрічаємо в нашому тексті, в нашому диктанті. Чому я їх написала? Тому що вони, от, наприклад, слово переливаються, вони довгі, вони великі, ба так? Воно багатоскладове. Ну, хвіртки, ну, от таке слово для вас, я впевнена, що не дуже знайоме, так? Хурделицю також, ну, хурделиця – це за метіль по-іншому. Я просто їх вивела, тобто, щоб вам було, якщо ви не знаєте, як правильно буде його написати, то я його вивела, щоб ви могли підглянути. Це зрозуміло?
Так. Добре, все, мої хороші, ми починаємо писати диктант, ми ставимо абзацик, пам'ятаємо, абзацик у нас, то, по-перше, тут один буде абзац, тобто абзацик ми на початку пригадуємо, ми пальчик ставимо від полів, чи там від початку рядочка, відступаємо, крапочку ставимо. І, будь ласка, уважно слухаємо перше речення. Зимовий ранок сонячний і прозорий. Перше речення ми як починаємо писати? Великою буквою. Отже, починаємо писати зимовий ранок. Зимовий ранок. Не клацайте, у кого там клацає? Зимовий ранок. Написали? Так, так. Сонячний. Сонячний. Не чи, а ч. Твердо. Сонячний. І прозорий. Сонячний і прозорий. Все. Анна Сергіївна. Коля, що? А ставіть, от тут зимовий ранок, ставіть, так, там. Я написав вже, так. Оль, скажи, много текста, от він, воно зараз не потрібно. Я щось сказала там ставить? Там це. Ну, я зараз сказала, що ставить? Перевіряйте, будь ласка, речення. Коли я кажу слово «перевіряйте», то ми в кінці, значить, ставимо що? Крапку. Більше я нагадувати не буду. Запам'ятайте, коли я кажу «перевіряємо», значить, в кінці ми ставимо крапку. Отже, перевіряйте речення. Зимовий ранок. Сонячний і прозорий. Наступне речення. На снігу іскринки переливаються. На снігу іскринки іскринки. Діліть слово в умі на склади. Іскринки. Переливаються, є у вас на екранчику. На снігу іскринки переливаються. Таке довжелезне слово. Це. Рука піднята, не всякайте, щоб я розуміла. Не заважаємо один одному. Перевіряємо. На снігу іскринки переливаються. Так. Всі встигли? Так. Ні. Так. Не такайте. Я запитала, ручка піднята, будь ласка. Все, я побачила, Злата ще пише. Так, так. Наступне, будь ласка, речення. Уважно слухайте. Дахи будинків наче з вати. Дахи. Дах. Так? Дахи будинків. Дальше. Дахи
Будинки. Ви ж гарно пишіть. Карляти я не буду перевіряти. Дахи будинків, наче. Дахи будинків? Дахи будинків. Будинок. Будинків. Наче. А після будинків що? Наче. З вати. Дахи будинків наче з вати. Рука. А з вати разом писати? Не знаю. Я все диктую так, як треба. Отже, перевіряємо. Дахи будинків наче з вати. Так. Так. Із димарів іде голубий дим. Із димарів. Димарів. А що далі? Із димарів іде голубий дим. Голубий дим. Із димарів іде голубий дим. Із димарів іде голубий дим. Перевіряємо ще раз. Із димарів іде голубий дим. Перевіримо. Падають так на землю сніжинки. Падають. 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 На землю падають на землю сніжинки. Падають на землю сніжинки. Дашунечка, ти написала вже? Все. Перевіряємо. Падають на землю сніжинки. Молодці. Будьте уважні, в цьому реченні буде три правила, три орфограми, з якими ми знайомилися з першого по третій клас. Сашко і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки. Сашко і Тетянка. Сашко і Тетянка. Тетянка писати з великою? Я ж не знаю. Це я перевіряю у вас, чи ви в мене? Тетяна. Дальше. Сашко і Тетянка дерев'яними
лопатами, дерев'яними лопатами. Дерев'яними лопатами. Дерев'яними лопатами прокидають, прокидають. Прокидають. Дальше. Стежку. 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 Дальше. Стежку до хвіртки. Хвіртка у вас записана на екранчику. Стежку до хвіртки. Поліна, включи камеру. Кароліна, включи камеру. Матвій, включи камеру. Дякую. Повторюю, будь ласка, ще раз. Сашко і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки. Є? Так. Будь ласка, піднята ручка, щоб я бачила. Всі встигають. Молодці, перевіряємо це речення. Сашко і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки. Наступне речення. Бо за ніч снігу зима намила. А тепер будьте уважні, я прочитаю зараз по-іншому це речення, ви подумайте, що в кінці цього речення потрібно поставити за знак. Бо за ніч снігу зима намила. Бо за ніч, бо за ніч снігу зима намила. Бо за ніч снігу зима намила. Яна Сергіївна, повторюйте, що було після снігу. Бо за ніч снігу зима намила. Це. Будь ласка, перевіряємо. Бо за ніч снігу зима намила. Яна Сергіївна. Ні, не знаю, Коля, нічого. Все, працюємо далі. А от цей знак, який... Коля, я виключаю тобі звук. Не в тему. Зараз ми розмовляємо, чесно. Перевірили? Бо так. За ніч снігу зима намила. І поставили відповідний знак, підсказку даю, який там, не кажу, який знак, але скажу, що там треба якийсь не крапку, а щось інше поставити. Наступне речення. Сашко кидає і кидає.
Сашко. Кидає і кидає. Так. Сашко кидає і кидає. Таке легеньке речення, да? Сашко кидає і кидає. Написали? Перевіряємо. Сашко кидає і кидає. Нічого важкого в ньому немає, так? Так. І останнє речення. Цілу хурделицю зняв за собою. Хурделиця у вас на екранчику. Цілу хурделицю зняв за собою. Цілу хурделицю зняв за собою. А що після хурделиці? Цілу хурделицю зняв за собою. Цілу хурделицю зняв за собою. Усе. Перевіряємо. Цілу хурделицю зняв за собою. Так. Будь ласка, а тепер повернулися до самого початку нашого диктанту. Зараз ми перевіримо його з самого-самого початку. З дати 23 грудня. Дивіться, щоб було все правильно записано. Диктант. Зимова казка. І тепер слідкуємо за мною і перевіряємо кожне слово, яке в нас записано. Отже, зимовий ранок, сонячний і прозорий. На снігу іскринки переливаються. Дахи будинків, наче звати. Із димарів іде голубий дим. Падають на землю сніжинки. Сашко і Тетянка дерев'яними лопатами прокидають стежку до хвіртки. Бо за ніч снігу зима намила. Сашко кидає і кидає. Цілу хурделицю зняв за собою. Отже, ми тільки що з вами написали диктант. Ми його тільки що разом з вами перевірили. На годиннику зараз 9:30. Я вам даю зараз півгодинки на те, щоб ще раз перечитати цей диктант. Півгодинки – це скільки? 30 хвилин. Перепровірити. О 10:00 я чекаю. Сьогодні в мене на уроці 19 учнів. Я собі позначила 19 учнів, хто в мене був ще присутній на уроці. О 10 годині від кожного я чекаю смс-повідомлення із диктантом. Це зрозуміло? Зрозуміло. Так. Так, мої хороші. Зараз, будь ласка, ви перевіряєте уважно диктанти, потім мені його скидуєте. Я зараз, Сергіївна, повторіть вас, зараз вам надсилаю. Кароліна! Можна мені закінчити своє речення? Я зараз вам надішлю діагностувальну роботу. У нас сьогодні діагностувальна робота з англійської мови. Тому тестове завдання. Нагадую, ті, хто не встиг зробити вчора ЯДС і літературне читання, я чекаю сьогодні. Кароліна, що ти там зайшла і вийшла, мене це не хвилює, вибачте.